Вже декілька тижнів в місті діє проект «Мальована Умань», де творчі уманчани виявили бажання перетворити непримітні стіни підвалів та гаражів на справжні витвори мистецтва. «Мальована Умань – це не є комерційний проект. Ми не розмальовуємо стіни, які там нас просять. Ну, якщо, звичайно, ваша стіна знаходиться десь на якійсь центральній вулиці, там, де великий оцей потік людей, да? І якщо вона в не дуже гарному стані, і ви, в принципі, не можете, не плануєте там найближчим часом зробити ідеальний фасад, то там, в принципі, ми можемо прийти розмалювати. Організатори запевняють, що матеріали підібрані якісні, які прослужать не один десяток років. Беремо, ну, те, що вже може запропонувати ринок будівельний, то найкраще. Тобто ми ґрунтували хорошою ґрунтовочкою, потім покривали силіконовою фасадною фарбою, ту, яка вже перевірена в мене особисто на моєму ремонті фасадному, що вона дуже добре тримається і дуже добре себе поводить. А це професійні художні фарби акрилові. Тобто вони не змивні взагалі, і зверху покриваємо двома шарами акрилового лаку, який теж якісний. Ну, тобто ми тут на матеріалах не економимо, тому що суть же ж не в тому, щоб зробити це якомога дешевше, а в тому, щоб зробити це раз і на багато-багато-багато років. Черговим проектом вуличного розпису став гараж по вулиці Горького, до перевтілення якого долучилася власниця будівлі та Олена Поліщук, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Організатори зацікавлені в тому, аби до них приєднувалися ініціативні та творчі уманчани, та із задоволенням надають усю необхідну інформацію про проект у соціальній мережі Facebook. Пан є хештег «Мальована Умань» в Фейсбуці, в інтернеті, в інстаграмі є. Зрозуміло. І тут ми навіть зазначили, хто у нас брав участь саме в цьому ескізі, тому що на іншій стороні гаража у нас ще є.